Двері приймальної комісії відчинені, фахівці на місцях консультують і допомагають зі вступом абітурієнтам. Через воєнний стан частенько батьки долучаються до процесу, поки їх чада перебувають у безпечних місцях. Саме одного з них застали, але має відношення до війська. Показувати заборонив. Дочка після 11 класу, вони переїхали в Словакію і зараз хочуть повернутися, вже взяли квиток на 30 число цього місяця. І щоб поступити, прийняти тут статус, бути вже до кінця тут, як було угодно, і навчатися іменно в вашому. Сподобався інститут культури, вона теж пробувала там і знайшла буквально ось. Ми якби підтвердили, все сходиться, сподобалося. І зараз теж в розмові всьому бачу, що воно співпадає, і спеціальність, ну і в словах все остальне. Так, добре, тоді ми будемо чекати, щоб вона принесла ті документи, які я вам щойно сказала. Створимо, допоможемо електронний кабінет. Через воєнний стан Міністерство освіти і науки цьогоріч максимізувало можливість подачі заяв у електронній формі. Найбільші труднощі виникають вже при реєстрації електронних кабінетів, тому абітурієнти до нас звертаються і ми опрацьовуємо кожну індивідуальну проблему. Формуємо необхідні документи і допомагаємо їм вже зареєструвати свій кабінет. Усі умови тут створені для допомоги абітурієнту при вступі у виш. Для цього приймальну комісію облаштували у читальній залі бібліотеки закладу. Обладнане технічне оснащення, ми працюємо з комп'ютерами, працюємо з сканерами, принтерами, тому що скануємо документи, допомагаємо створювати електронні кабінети. Хочу сказати, що наша команда – це команда фахівців, викладачі нашого інституту, які професійно працюють дуже добре. На цій частині приймальної комісії приймаємо документи відступників, які вступають на основі 9 класу. Якраз завершився основний етап вступу на бюджет. Оформляємо документи, вже готові. 30 липня буде у нас зарахування на бюджет. Хочу вам сказати, що на кожну спеціальність, у нас є їх багато спеціальностей, подано документів, 83 заяви всього. Рахую, що це дуже добре, дуже це заповнені всі бюджетні місця. По цю сторону нашої приймальної комісії приймаємо документи для відступників, які вступають за освітнім ступенем бакалавра. Цьогорічна вступна кампанія особлива, адже вперше проходить під час воєнного стану. Реалії сьогодення внесли корективи у весь освітній процес. Так, замість звичних знов випускники здають мультипредметний тест. Змінилися також строки вступної кампанії. І, от скажімо, для прийому на тих, хто вступає за освітньо-професійним рівнем фахового молодшого бакалавра, прийом вже основною сесію завершився 14 липня. Абітурієнти здали творчі конкурси, оскільки наш вуз є творчим, який приймає на творчі спеціальності, вони його здали і зараз будуть чекати вже на зарахування. Також розпочинається прийом за освітнім ступенем бакалавр з 29 липня, але творчі конкурси вони здаються ще до початку подачі заяв. Для тих, хто претендує на місця регіонального замовлення, для тих, хто претендує на контракт, вони будуть проходити з 9 по 16 серпня. Вперше тут оголошено вступ за освітнім рівнем магістр за двома спеціальностями – музичне мистецтво та менеджмент культури та інформаційної діяльності. Подача документів на магістратуру стартує 16 серпня і триватиме до 15 вересня. Після здачі фахових вступних іспитів до кінця вересня відбудеться зарахування до вишу. Бажаючі вступники цього року після 9 класу ще мають можливість вступити до нас в серпні місяці. Буде додаткова сесія вступу на платну форму навчання, тобто за кошти фізичних та юридичних осіб, на спеціальності музичне мистецтво, сценічне мистецтво, хореографія, інформаційна, бібліотечна та архівна справа і менеджмент соціокультурної діяльності. Ще одна особливість воєнної вступної кампанії – це мотиваційні листи, які обов'язково подає кожен абітурієнт. Абітурієнт описує, чому саме він найкраще підходить на цю чи іншу спеціальність, тобто мотивує свій вибір фаху, описує, чим він буде кращий
за спеціальності сценічне мистецтво чи музичне, чи хореографія, які в нього є дані, і обґрунтовує. І мотиваційний лист не оцінюється, не проставляються за нього бали додаткові, але мотиваційний лист розглядає комісія, і він буде також переважальним при однаковій кількості балів при творчому конкурсі. Попри ситуацію в країні, цьогоріч в Ужгородському інституті культури і мистецтв на всі спеціальності конкурс. За освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр цього року у нас дуже хороший конкурс на спеціальність музичне мистецтво. 5 чоловік на одне місце. Такого в нас ще не було. Маємо гарну географію. До нас поступають дітки майже з усіх куточків нашої України. Дуже багато діток із Східної України, із тимчасово окупованих територій. Це дуже талановиті дітки прийшли з золотими медалями. Вони закінчили школи мистецтв, мистецькі школи. Добре підготовлені. Я дуже їм дякую, що вони вибрали саме наш заклад вищої освіти. На нову спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво на базі 9 класів вже також конкурс. Це свідчить про популярність творчих професій серед молоді. Я би цю спеціальність бачила такою експериментальною, і мені б дуже хотілося, щоб це був фахівець, який буде вміти і знімати відеоролики, їх монтувати, фотографувати, робити, працювати з фотографією, щоб це були фахівці, які будуть розуміти, що таке звукорежисура, і могли озвучувати ті чи інші заходи, щоб могли писати тексти до публікацій, щоб допомагали, наприклад, якщо це буде фахівець в територіальній громаді, щоб він міг написати тексти. Тобто фахівець СММу, так, як зараз ми називаємо. Тобто я б дуже хотіла, щоб ця освітня програма була широкопрофільна. А ще і студенти, і батьки, і викладачі – усі хочуть працювати офлайн. Попри те, що Закарпаття – один з мирних регіонів, повітряні тривоги лунають не так часто, але безпека людей понад усе. Тож вже дбають про облаштування найпростішого укриття у закладі. Добрий день. Займаємося встановленням сидячих місць для укріплення нашого найпростішого, для забезпечення початку навчального процесу. Також створюємо місця для зберігання харчування, води і, відповідно, медичних аптечок. Скільки може одночасно перебувати людей? Одночасно перебувати людей може до 800 чоловік. Варто сподіватися, студентам якнайменше доведеться проводити час в укритті, а більше в аудиторіях за навчанням. Адже освічена молодь – майбутнє України. Їм ще країну розбудовувати.